пенсійного фонду. Чи продовжить нова влада пенсійну реформу і коли чекати на чергове підвищення виплат, розкаже моя перша гостя Галина Третьякова. Добрий вечір. Вітаю, пані Олена. Вітаю, дорогі українці. Галина Третьякова – народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Говорить, попередня влада так і не змогла затулити дірку в пенсійному фонді у 30 мільярдів гривень. Бо останні два роки проводили перерахунки та індексації, які зробили українських пенсіонерів ще біднішими. Тож нашій новій команді доведеться розв'язувати неабияку головоломку, як і розмір виплат збільшити і пенсійний бюджет поповнити. Але ми вже маємо ідеї щодо врегулювання цих проблем. Які з нововведень дійсно полегшать життя пенсіонерам, а чого краще не робити, запитаємо в мого другого гостя Олексія Плотнікова. Вітаємо вас. Доброго вечора. Олексій Плотніков – заслужений економіст України, доктор економічних наук. Переконаний, понад 80% українських пенсіонерів перебувають за межею бідності. І щоб вивести їх звідти, новій владі доведеться вживати непопулярних заходів, наприклад, збільшувати податки. По-іншому змінити ситуацію не зможе жоден новий міністр, жоден новий президент, як би красномовно вони не обіцяли цього з трибун. Пані Галина, цієї зими ви були гостею нашої студії. Ви тоді критикували пенсійну реформу і дії попередньої влади. Тепер ви самі нова влада і, власне, будете займатися саме соціальним захистом населення. По-перше, реформа не відбулася взагалі як така. Нам дуже цікаво, як ви будете виправляти помилки і недоліки пенсійної системи. Пане Олексію, ви маєте свої претензії до чинної пенсійної реформи. Ця пенсійна реформа, вона скоріше була для бачення реформаторської діяльності, для того, щоб відзвітувати перед Міжнародним валютним фондом. Окрім того, що ніхто не займався пенсійною сферою, ніхто не займався соціальною сферою, ще й гривня знецінилась в 3 рази. Щоб щось було таке підвищення пенсії при курсі 8 гривень за долар, але зараз при курсі 25 чи там 26, ну це взагалі це не підвищення, це не зрозуміло що. Напевно, ви вже маєте розуміння, куди буде рухатись нова влада. От чи вірним шляхом йде нова влада? Ну, давайте подивимось, чи не змінить нова влада параметри, що ми соціальна держава, чи що не можна у нас зменшувати соціальні стандарти. Я думаю, що нам це не дасть зробити український народ, і ми не можемо безкінечно провадити реформи тільки за рахунок пенсіонерів. Ну, я можу тільки побажати успіхів, щоб соціальні стандарти не знижувались.